Вітання стрільцям! Ви на проєкті «Про ствол» разом в колаборації з каналом «Каяба ТСА». І сьогодні у нас в нашій зброєвій школі, якщо бажаєте в курсі поводження зі зброєю, тема спарені або здвоєні чи строєні мішені. Це такі мішені, які при певному навику дозволяють вам прискорити час виконання вправи, якщо ви з ними стикаєтеся, і є певна, скажімо, особливість їх обробки, цих мішеней, яка дозволяє вам виривати оці долі секунди на вправах. Сьогодні якраз тема нашого випуску про те, як обстрілювати такі мішені для того, щоб виграти час. Передусім хочу зазначити наступне. Всі подивіться наші минулі випуски, де ми розповідали про картинку прицілу, про базові поняття, про те, що таке практична стрільба, взагалі, що таке процес стрільби, тому що, освіживши знання по цій темі, ви краще зрозумієте матеріал, який ми сьогодні викладемо. Передусім, потрібно зрозуміти, що не дивлячись на те, скільки цих мішеней, кожна з цих мішеней однаково важлива. Відповідно, на кожній з мішеней ви маєте вразити якомога ближче до центру цю мішень, отримавши максимальну кількість очок. Але при цьому, не роблячи з цих мішеней якийсь спеціальний культ і не виділяючи їх на вогневому рубежі в окрему групу, яка має вас, як то говориться, напрягати. Що потрібно зрозуміти? Згадуємо, що сама стрільба – це отримання картинки прицілу, і реакція на неї, моторна відповідь, у вигляді натискання на спусковий гачок. На спарених мішенях, на групах, правша, лівша, ви для себе, скажімо так, визначитись, як вам краще стріляти, зліва направо чи справа наліво, особливого значення немає. Тут буде більше залежати від того, звідки ви виходите на ці мішені, справа чи зліва, чи якось після декорації. Це вже такі особливості більш тонкі. Зараз ми поговоримо про загальний принцип. Практична стрільба – це отримання картинки прицілу і реакція на неї у вигляді моторної відповіді. Час між пострілами можна використовувати для того, щоб робити вже такий короткий перенос і знову отримувати картинку прицілу, знову реагувати. Тут момент. В таких мішенях обов'язково потрібно зберігати принцип таргет фокусу. Тобто фокус має бути на мішенях. Ви маєте чітко бачити, де були ваші прицільні в момент натискання на спусковий гачок. Не дивитись, куди ви влучили, а де були прицільні в момент поштовху затвору в крайньому задньому положенні. Що в пістолеті, що в карабіні. І це є оцею відправною точкою для вас, сигналом про те, що можна переносити вогонь на іншу мішень, переносячи фокус на іншу мішень, уточнювати ваш фокус в очікуваній точці влучання і там чекати прицільну марку. Все це має виглядати приблизно так. Фокус на мішень, отримали картинку прицілу, отримали марку в тому місці, куди хочемо зробити постріл. Постріл, чекаємо, поки марка підпригне у вас в коліматорному прицілі чи в оптиці. Чекаємо, поки вона дійде до того місця, куди ви хочете влучити. Знову тягнемо спусковий гачок, постріл. Відчуваємо віддачу в момент, коли ви натискаєте на спусковий гачок, точніше після моменту натискання на спусковий гачок, ви вже ні на що не впливаєте, можете переносити погляд на наступну очікувану точку влучання, очікуючи там слідом за нею прицільну марку. Отримали картинку прицілу, зреагували, знову відбій, знову чекаємо, поки ваша прицільна марка залетить в очікувану точку влучання. Тільки побачили марку в тому місці, де хочете попасти, починаємо тягнути спуск, відчули відбій, знову перекладаємо ваш погляд на наступну мішень. Чим менше мішень, тим кутовий розмір мішені, тим менший темп. Чим більше мішень, тим більший темп. Виглядати приблизно це має таким чином. Кожен постріл у нас використовується, точніше так, кожен постріл у нас максимально скорочений, зжатий по часу і використовується час між пострілами для контролю прицільних і для переносу. Я спеціально зараз знаходжуся на великій відстані від мішені, тільки для того, щоб не було рікошету, але спеціально для глядачів нашого каналу. Прошу вас так не робити, ми підійдемо трошки ближче для того, щоб підняти темп і показати, як це буде виглядати на більш ближніх мішенях. Знімаєте, да? Да.
Не дивлячись на те, що темп має бути досить високим, ви все одно маєте контролювати віддачу. І знову ж таки, маленький лайфхак. Під час здійснення пострілу, коли уявімо, що це спусковий гачок, а самі палець, який натискає на спусковий гачок. Під час здійснення пострілу, коли ви відчуваєте віддачу в плече і вертаєте вашу картинку прицілу, починайте вже вибирати хід спускового гачка пальцем до моменту зриву. І тільки ваша марка приземлиться в то місце, куди ви хочете влучити, починаємо тягнути спуск. Все, більше ніяких секретів. У пістолеті приблизно все те ж саме, і тільки відстань і кутовий розмір мішені мають значення відносно часу відновлення картинки прицілу і переносу. Ось, в принципі, весь секрет. Прострілюючи такі невеличкі групи, об'єднуйте це в зв'язки, об'єднуйте це з качалками, з ходами-виходами зі стрілкової позиції на стрілецьку позицію. Всі ці речі у нас були на каналі, будь ласка, подивіться, якщо є запитання, задавайте. А зараз коротка демонстрація з пістолетом, і на цьому з вами будемо прощатися. І ця ж сама вправа з пістолетом, відстань до мішені близько 20 метрів. Принцип той самий, тільки в пістолеті потрібно розуміти, що контроль віддачі тут більш серйозний, обробка спуску тут більше впливає на положення каналу ствола в момент до початку пострілу. Я маю на увазі, при перетисканні тут буде більш суттєве відхилення саме від очікування точки влучання осі каналу ствола. Тому темп ми дещо зменшуємо і при цьому більш краще і точніше позиціонуємо прицільні пристрої. І переходимо на більш близьку відстань. Підійшовши на більш близьку відстань, ми отримуємо більший кутовий розмір мішені, що дозволить нам більш інтенсивно та агресивно обробити спусковий гачок. Але я хочу наголосити перед тим, як продемонструю вправу, на наступному моменті. Ми всі маємо зрозуміти наступне, що влучання є похідною, а не самоціллю. Тому для того, щоб швидко влучати, потрібно швидко виконувати три основних параметри влучання. Це хват, це обробка спуску, це отримання картинки прицілу. Спочатку не робіть швидких там вихватів чи щось подібне. Отримайте ідеальні умови для стрільби, отримайте картинку прицілу, а тільки після того натискайте на спусковий гачок. Шановні стрільці, такі прості вправи, на перший погляд, дозволяють вам зменшити час на складних елементах на змаганнях, отримуючи менший час без втрати якості стрільби. Обов'язково тренуйте ці елементи, не потрібно тренувати одразу якісь стрілецькі зв'язки. Тренуйте поелементно, тренуйте окремо рухові мішені, тренуйте окремо стрільбу в русі. Потім поєднуйте це тільки тоді, коли ви впевнені у влучанні. При цьому зберігайте принцип, який ми проговорили вище, це три компонента точного швидкого пострілу: хват, обробка спуску, отримання картинки прицілу, тобто візуалізація, і інтегруйте вже оцей постулат у ваші тренування. І тільки після того, ви вже коли почнете читати якісно картинку прицілу і на нього реагувати, збільшуйте ваш темп стрільби. Намагайтесь виконувати ваші стрілецькі прийоми та проходити стрілецькі вправи, тренувальні чи змагальні стрілецькі вправи на необхідному мінімумі напруги ваших м'язів і опорно-рухового апарату, м'язевого апарату. І тільки після того, коли ви зловите цей баланс між необхідним мінімальним напруженням м'язів там, плечового поясу і розслабленим тілом, тільки після того до вас прийде швидкість. А саме ці прийоми дозволять вашу швидкість підняти на наступний рівень. Дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь про ствол. У наступних випусках ми поговоримо про вже такі технічні моменти з приводу карабіну, пістолету, а також ментальних настроїв на матч, налаштувань на матчі. І те, як будувати, в принципі, ваш змагальний сезон, тому що такі запитання ми отримуємо досить часто, особливо я в своєму телеграм-каналі отримую такі запитання. Це адресовано в першу чергу львів'янам, а саме Віталіку О. І залишайтесь з нами, якщо вам цікаво. Дякуємо за увагу, дякуємо за те, що підтримуєте нас вашим лайком та підпискою. Пока!